У 30-му році минулого століття була заснована перша медична школа у Криворізькому окрузі. Йшли роки, змінювались назви і статус навчального закладу. Технікум, знову школа, потім училище, а нині коледж. Незмінним залишилось одне – підготовка молодших спеціалістів для медичної та фармакологічної галузі міста і області. За останні 10 років підготовлено близько 300 бакалаврів. Освіта здійснюється за 6 спеціальностями – заденною та вечірньою формами. Заклад отримав ліцензію на підвищення кваліфікації спеціалістів, має автоматизовану систему управління навчально-виховним процесом. Цьому передувало накопичення матеріальної бази. Ті здобутки, традиції і певні досвід, які були в минулих поколіннях, ми, звичайно, беремо собі. Але все рівно освітню діяльність вже проводимо на підставі нових сучасних вимог. Хочу, щоб колектив наш був завжди дружним, завжди робив одну справу, ту, якою ми присвятили своє життя. Серед викладачів медколеджу багато його випускників, які підтримують традиції закладу і згуртовують своїх вихованців навколо корисних ідей і справ. Це акції з допомоги хворим дітям і ветеранам, курси домедичної невідкладної допомоги у навчальних колективах, волонтерська діяльність. Випускниця цього коледжу, чим горжусь дуже і думаю, що ще довго буду тут працювати. Я завідую відділенням «Сестринська справа», вечірня форма навчання. І те, що я голова профкому, якщо чесно, ми настільки тісно працюємо з адміністрацією коледжу, а саме з Людмилою Олексіївною, тому що оця наша багаторічна, багатогранна і цілеспрямована робота, вона є на користь цього колективу і, перш за все, студентів. Криворізький медколедж і нині серед провідних освітніх закладів в області, а його випускники є завжди затребуваними працівниками галузі. Медичний коледж завжди був таким стабільним закладом, який готував кадри для лікувальної галузі нашого міста, для фармацевтичної галузі нашого міста, для керівників для медичної галузі міста. Сьогодні це і головні лікарі, сьогодні це і завідувачі кафедрами, сьогодні це і викладачі медицинських закладів і Дніпропетровщини, і України. І ми пишаємося тим, що саме медичний коледж, саме Кривий Ріг був тією стартовою площадкою, яка далі надала можливість випускникам медичного училища, здобувши прекрасні професійні навики, іти далі в життя, продовжувати розвиватися. Викладачам медколеджу були вручені міські та обласні нагороди, а також відзнаки міського комітету профспілки працівників охорони здоров'я. Голова профкому Віктор Кукоба вручив Людмилі Козенко нагрудний знак «Сповідник Лука» професор Войно Ясенецький. Того дня медколедж приймав вітання і від своїх студентів. Преподаватели очень хорошие. Я ни разу не пожалела о том, что поступила. Желаю колледжу еще столько же лет прослужить и с каждым годом быть все лучше и лучше. Я желаю, чтобы наш колледж очень долго процветал, чтобы мы еще очень-очень много юбилеев отмечали, чтобы мы праздновали, чтобы выпускали очень хороших специалистов, которые будут помогать нашим людям.